Наразі сьогодні проходила бюджетна комісія, і ми приймали бюджет на 2020 рік. Безумовно, грошей на все не вистачає. І бюджет розвитку на сьогоднішній день сформовано таким чином. На ремонт. Заміна тротуару із запинки ДЕО на Незалежності 85, 150 тисяч. Заміна тротуару АТБ 185 тисяч, школа номер 15 – 300 тисяч, клуб, Смілянський клуб «Загребля» – 800 тисяч, клуб «Яблунівка» – 200 тисяч, реконструкція, поліклініка «Доросла» – 350 тисяч, фасад входу стадіон «Юність» – 300 тисяч і школа номер 4 – 50 тисяч. Це самі ті необхідні трати, які на сьогоднішній день треба запланувати і закласти в бюджет нашого міста. Безумовно, я народився на Загреблі і хотів би, щоб цей клуб, де раніше ми збирались юнаками, дивились кіно ще тоді в 80-ті, навіть 90-ті роки. І зараз він в занедбаному, занехаращеному стані. Тому ми повинні привести його для того, щоб там збиралися наші земляки, проводили різного роду заходи соціальні. Тому це потрібно робити. І також статтею витрат заложено в проекти. Це реконструкція будівлі навчально-виховального комплексу школи номер 3 «Колегіум». Вулиця Київська дорога, вулиця Заслонна дорога, вулиця Мазепи, коректування. Тобто це закладені кошти на проекти і тих доріг, і всього необхідного для того, щоб почати реконструкцію, треба спочатку зробити, як ми розуміємо, проекти. Також закладені кошти на покупки, медичне обладнання 2 мільйони 200, згоден, зовнішнє освітлення 5 мільйонів, також закладено в бюджет нашого міста. СКП «Комунальник», закупка трактора 950 тисяч, косилки, газонокосилки 1 мільйон, міні-поле для того, щоб займались діти, наші сміляни, це на стадіоні «Юність» і в 15-й школі, це два міні-поля по 1 250 000 гривень. Таким чином, ми фактично, я би сказав, дуже і дуже частково удовлетворяємо можливості тих побажань і тих требувань, які на сьогоднішній день, фінансових требувань, які є в нашому місті. Такі дороги, як вулиця Чорновола, Кармелюка, Ржевська, Шевченка, Мічурина, Федорова, також на 11 мільйонів 700 заплановані витрати щодо реконструкції цих доріг. Тому, безумовно, на все коштів не вистачає. І сьогодні навіть бюджетна комісія показала, де в цілому бюджет не був прийнятий. І все одно ми виносимо це рішення на сесію, і депутати будуть приймати рішення. Але я б хотів би сказати наступне, що по великому рахунку, ми повинні шукати незалежні інвестиції в наше місто. І от якраз є пропозиція поставити станцію на сонячних батареях, яка буде генерувати електроенергію. І цей проект коштує 45 мільйонів євро. Вдумайтесь, ми розписуємо зараз бюджет розвитку 29 мільйонів 240 тисяч гривень. Якщо ми дамо можливість і це поле цій бізнес-структурі, яка на сьогоднішній день хотіла би зайти і установити цю на сонячних батареях електростанцію, то ми бюджет
так як положено, 10% від проєкту, від бюджету 48 мільйонів, ми маємо 4 мільйони 800 євро в бюджет, надходження в бюджет міста. Оце, я розумію, робота, і оці 130 мільйонів ми зможемо вже тоді потратити. І автобуси, які будуть закуплені на електричній тязі, які, де ми зможемо мати комунальне підприємство, і цих 36 автобусів ми зможемо накрити не просто, вибачте, як сьогодні, ну, не хочу поганих слів казати про ці автобуси, але вони в дуже негарному стані, і я б не хотів би, щоб в таких автобусах перевозили наших дітей, літніх людей нашого міста, і просто смілян. Тому ми зможемо і поставити зовнішнє освітлення і про ті відеокамери, про які я казав, щоб зробити безпечне місто. Тому 130 мільйонів ми зможемо потратити на розвиток нашого міста. І це буде вже зовсім інші гроші і зовсім інші проекти, про які я вам скажу в наступній передачі. Тому наразі бюджет міста сформований. Зараз, на сьогоднішній день, все залежить від депутатського корпусу. Ті пропозиції, які вже на сьогоднішній день озвучені, вони приймаються в дискусіях. І я думаю, що депутатський корпус на наступній сесії дасть гідну оцінку цьому бюджету наступного року, 2020 року. Що стосується скорочень і реорганізації керівного складу і фактично управління виконкома нашого міста. Так, йдемо вперед, все розвивається, на вулиці 2020 рік. У нас на сьогоднішній день іще працюють бухгалтера, працюють люди, які почти в кожному управлінні є одиниці, ці кліточки, де займають посади оператор комп'ютерного набору. Шановні, на сьогоднішній день вже всі з комп'ютерами на ти, по-моєму. Тому треба навпаки вкладувати в нові програми, якраз ті нові програми і ті нові технології, які на сьогоднішній день є вже. Те місто, розумне місто, про яке ми говорили ще в 2015 році з вами. Оце треба втілювати. Це буде швидко, це буде розумно і набагато менше часу будуть оброблювати ті чи інші наші дані і в бухгалтерії, і взагалі в прийнятті рішень. Тому дійсно скорочення будуть. І на сьогоднішній день була проведена нарада, де були запрошені всі керівники управління і відділів, які подали своє бачення на штатні розписи їхніх, так би мовити, установ. Зараз пройде опрацювання, аналіз, зібрана комісія з цього приводу. Ми дамо пропозицію знову ж таки на сесію Смілянської ради, де депутати чи підтримують, чи не підтримують, це ми з вами побачимо разом. Але цю оптимізацію ми все одно повинні робити. І хочу вам сказати, що 7 років назад ми були в місті Нюрт, французьке місто, де біля 300 тисяч населення цього міста, 13 чи 14 людей взагалі керують, менеджерів керують цим містом. Тому там і набагато бюджет більший, і я думаю, що і набагато порядку більше. Тому от який досвід ми повинні переймати і куди йти. Таким чином, оптимізація, я сказав, все одно буде, і ми не зможемо цього уникнути, просто-напросто. Чи є на сьогодні вже вартість газу для постачання? Дуже слушне запитання щодо вартості газу. Немає на сьогоднішній день до сих пір в нас вартості газу. І керівник Сміла Комунтеплоенерго Роботенко Ігор Павлович якраз зараз знаходиться в Києві по
справам якраз свого підприємства, де я йому сказав в НАК «Нафтогаз України» завести лист з одним питанням, коли буде ціна на газ і яка ціна буде на газ. Тобто, таким чином ми звертаємось письмово і хочемо отримати від них відповідь. І вже згідно цієї відповіді будемо з вами реагувати. Наразі я не можу вам сказати ціну на газ, її немає. Ви говорили, що позивалися до «Нафтогаз» з приводу боргів, що вже був такий позов. Там є якесь вже зрушення чи є? З приводу стратегії, це ціла стратегія і юридичного відділу управління нашого і наших юристів, тому я не можу зараз розповідати про ті кроки, які ми намітили проти боротьби з і виходом з цієї критичної ситуації щодо взяття боргів на наше місто 86 мільйонів. Але робота ведеться, ведуться перемовини і саме головне, що юристи мене всіляко, так би мовити, навіть не підтримують, а дають надію, що ми зможемо цей зашморг з нашого міста зняти. І ті люди, які приймали ці борги в одноособному порядку, все-таки будуть призвані до відповідальності. Олексій Олександрович, вчора була сесія районної ради, і там такий вже слух був про те, що Сміло-Смілянський район розділять на два ОТГ. Що буде Ротмістрівське ОТГ і Смілянське. А он перед вами лежить якраз. Чи спілкується ви за слух? Так, так, це про... Да, я да, да. Ось бачите, якраз про те, що ви сказали. Так, безумовно, я маю інформацію і вже проєкт той, який розробила обласна рада. Ну, наразі це в стадії перемовин і ще уточнюються ці всі списки. І я думаю, що найближчим часом все одно це станеться. І ми об'єднаємося з територіальними громадами. І наступний крок все одно буде за територіальними громадами. Але ж от районна рада, вони напрацювали своє звернення до обласної адміністрації про те, щоб їх теж включали в ці процеси, щоб вони розуміли, чи міська рада буде такі звернення робити. Адже наразі, я так розумію, це все відбулося без повідомлень. Ми би хотіли сформувати свою пропозицію і подати її в обласну раду. І от щодо цього зараз ми проводимо консультації, наради, збираємо інформацію. Розумієте, для того, щоб приєднатись, треба спочатку чітко малювати кордони і зрозуміти, для чого ми це робимо. Якщо ці автобуси, про які ми кажемо, і ми хочемо їх придбати, то треба вже думати, що ці автобуси будуть ходити в ті крайні точки, де в нас буде якраз межа територіального нашого округу. Тобто це дуже велика і клопітка робота. І так однозначно зразу зараз сказати я не можу. Ну, але думаю, що гуртом і з райрадою, і нашими смілянськими, моїми заступниками і фахівцями ми приймемо зважені рішення і озвучимо в найближчим терміном для всіх смілян. Оці премії, що на бюджетній комісії обговорювали, що в минулому році міський голова 270% премії отримали. Ну, 270% премії. Я не можу коментувати, точніше, я коментую, що це дійсно на сьогоднішній день перегляд цих премій – це абсолютно правильне рішення. І премія взагалі – це засіб заохочення, це стимул і це більше того, на мою думку, премія – це коли людина зробила роботу, зробила якісно, зробила в неурочний навіть, час, і за це людині полагається премія. А в нас, в нашому виконкомі так це було прийнято, просто це як
ну, доповнення до зарплати. Це як 100%, а навіть не 100%, а ви тільки що мені сказали, 270. Навіть я цього не знав, і зараз ви мене дуже приємно здивували. 270% премії. Ну, тому, порадившись і згуртувавшись разом з депутатським корпусом, ми прийняли рішення, що якраз оці премії, оці матеріальні допомоги одні отримують. Чому тоді не отримують ці матеріальні допомоги технічні працівники, не отримують майстри на Сміла Комунтеплоенерго, не отримують прибиральниці, не отримують комунальники, ті, які прибирають наше місто, а отримують керівники установ і в сфері якраз самого вищого гатунку керівників нашого міста. Тому дійсно ми цю практику будемо потихеньку прибирати, і якщо це премія, то ця премія буде дійсно премією за якісно виконану роботу. Чи розглядалися в бюджеті розвитку якісь проекти, наприклад, створення якогось смілянського комунального заводу, якогось підприємства, наприклад, по виробленню тротуарної плитки, чи там аптечний бізнес, який би швидкий був і прибутковий, щоб ми для міста створили і додаткові робочі місця, і потім був дохід, щоб, може, один рік якось зекономити, не витрачати мільйони на ремонт, ну, там покрівель якихось будинків, якихось закладів, а от закумулювати кошти і побудувати щось таке, яке б дало нам в місті перспективу потім. Гарне запитання. Я би хотів відповісти на нього таким образом і своїм баченням, як би я хотів, щоб це було. Я розумію, що 15 років був бюджет фактично проїдання міста. Ми бачимо, що за ці 15 років, от коли чому я називаю саме 15 років? Тому що 15 років містом керували виконуючі обов'язки міського голови. От в чому іще парадокс. Нічого не можна побудувати з приставкою ВО, виконуючі обов'язки. Тому що всі проекти, всі програми, вони подаються з певними відповідальними особами, які прописані в них згідно їх посадових повноважень. Тому я якраз і беру 15 років, це проїдання бюджетів нашого міста. І чому воно в такому занепаді, і от ми бачимо жодного розвитку? Тому що нічого, було створено МІФК, інвестиційна компанія міська, начебто гарна ідея, але за ці, скільки вона пропрацювала, 15 років, хто нею тільки не керував, і Чорненко, там, і багато, там, і депутати обласної ради, там, делібажаки, що було зроблено, які проекти були принесені. Тому я наразі маю своє бачення, як міський голова, і як людина, як і відповісти на це питання, про яке ви сказали, і зробити навіть більше те, що ви сказали. Треба шукати зовнішні інвестиції. І ми можемо піти, знову ж таки, без виконуючого обов'язки, а з посадою міського голови, ми можемо піти далі. А саме, на модернізацію водоканалу треба 9 мільйонів євро. Де їх взяти? А дуже простий шлях. Є європейські банки, які на сьогоднішній день дають кредити під 2,5% з відстрочкою платежа 2 роки і на 10 років. От наш шлях, куди ми можемо йти. Ми рахували, що ми навіть своїм водоканалом без міського і державного бюджету ми за 10 років зможемо спокійно віддати ці кошти і мати модернізацію повністю, 260 мільйонів вкласти в це всіх труб, всіх комунікацій, з оператором, сучасний отримати водоканал, а платити за нього 10 років. Гроші обесцінюються. З кожним роком сама одиниця грошова, вона стає обесцінена, а те майно, яке ми приобретемо уже сьогодні, ми зможемо ним користуватись. Чому не можемо взяти під ті ж 2,5% під проєкт тих же автобусів електричних на електрики, які будуть їздити? Чому ми не можемо взяти ці під 2,5% в тому ж Deutsche Bank, куди я хочу звернутися,
під реконструкцію і модернізацію Сміла комунтеплоенерго і вивести всіх на індивідуальне опалення і відірватися, відійти від цієї газової голки, на яку присаджують не тільки нас, смілян, а й всіх жителів України. І от таких питань чому дуже багато. І якраз я зараз нахожу різного роду іноземні компанії, які зацікавлені в тому, щоб розвивати свій бізнес в Україні. І згідно всяких причин їх не дуже раді тут бачити. Тому от якраз з турецькою компанією наразі ведуться перемовини щодо того, щоб поставити ту ж саму на сонячних батареях електростанцію, ці ж самі кредити брати через ці відносини у європейських цих банків. Цей же проект по реконструкції і модернізації водоканалу «Сміла комунтеплоенерго» нам пропонує турецька компанія зробити безкоштовно. Безкоштовно нічого не буває, мої дорогі. Чому? Зразу ж питання. Чому безкоштовно? Тому що в них є зацікавленість входу в бізнес України. І Сміла, чи як буде, як рекламний проєкт того входження і тих нормальних відносин, де ми зуміємо прописати наші відносини один, це правила будуть просто називатися, правила, по яким ми будемо жити 10 років. Але вони будуть прозорі, вони будуть зрозумілі для всіх. І ми тоді зможемо, коли появляться у нас такі фінансові можливості, не з внутрішнього нашого міського бюджету, а з тих різного роду фінансових зобов'язань, ми зможемо побудувати і розвити і нашу інфраструктуру, і дати можливість, і площадь. Подивіться на нашу площадь в центрі міста. Ми, ну, соромно просто. Тому ці всі моменти, вони не можуть закритися міським бюджетом. Треба шукати ресурси. І якраз з позиції міського голови я гарантую вам, що я якраз буду цим займатися.